Дня, шановні глядачі каналу Піони, все про них. Я Надія сьогодні з вами. І сьогодні ми будемо з вами говорити знов про тислярів. Сьогодні ми згадаємо з вами велику-превелику ферму Піонову, розплідник сімейства Брандів, відомого всьому світові сімейства Брандів, в якому працювали не тільки Бранд, батько, брати, Бранди, а й дуже великі, вже і відомі, потім працювали з ним його, їх соратники. Одним з них таких і був Роберт Тішелер. Ми його знаємо як Боб Тішелер, та знаємо його творіння. Недавно я вам розказувала про піон Боб. І ось один із таких дивовижних піонів – це Міра Макрей. Подивіться, як складена ця квітка. І подивіться, яка висока ця квітка. Ось так. Я вам покажу. Бачите? Ось це тут і ширина, і висота. Тут 20 сантиметрів, 10. У реєстрації показано, що у ній 10 інчів. Це до 25 сантиметрів. Ось така квіточка. Буде цікаво з нею познайомитись, знов згадати Боба Тішелера, згадати всі його творіння. У нас їх вже їх багато в колекціях наших співвітчизників. І я вам розказую про них. І дуже часто, коли розказую і про тих оригінаторів піонів, котрі були задіяні і в реєстрації, і у самій селекції різних піонів. Тому я думаю, що вам повинно бути цікаво дивитися цей канал. Буду рада зустрічі з кожним з вас на цьому каналі. І хочу додати, що світ піонів такий прекрасний, такий великий, що спершу видається, що кожна квітка однакова. Ось. А коли вже придивляєшся, знаєте, то бачиш такі нюанси. Ось нюанс цієї квітки – це ширина і висота. Бачите? Ну і трояндова така викладка пелюсток. Це шедеври, це шедеври, це світова класика, така, яку, знаєте, дуже важко, як це сказати, не перемогти, перебороти, перевершити, певно, ось так ось. Тому що класика є класика, це те, що вічне вже, ось так. Я надіюсь, що вам було цікаво на цьому каналі дивитися про піони. Мені з вами дуже цікаво. І я стараюся зробити все можливе, щоб донести свої знання до вас. Прошу.